Хоч вікова категорія команд різна та спортивного азарту не бракує нікому, товариський матч між правоохоронцями та вихованцями Перечинської школи-інтернату організували в рамках всеукраїнського флешмобу, який стартував на Київщині, ну а далі його підхопили в інших областях. Захід, який організовано Національною поліцією України, Закарпаття отримало естафету від колег, наших колег з Івано-Франківської області, м'яч флешмоб, будемо проводити такий, як під назвою «Ми одна команда». Діти будуть більш мати довіру до працівників поліції, разом приймуть участь у заходах під таким назвою «Ми одна команда». Символ флешмобу – футбольний м'яч, який Закарпаттю передали правоохоронці Івано-Франківщини. Це є така символічна естафета від області до області. Працівники поліції грають в футбол і передають естафету іншій області. На даний час ми отримали естафету від Івано-Франківської області. Футбол для хлопців – улюблений вид спорту, тому взяти участь в такому товариському матчі погодились із задоволенням. Я 4 роки займаюся футболом, мені це дуже подобає. Просто хотів стати воротарем. Ловити м'яч і не дати суперника загнати в ворота. Тебе виходить? Так. Да. На думку організаторів, такі спортивні заходи не лише прививають у дітей любов до спорту, а ще й дисциплінують їх. Наші дітки дуже раді таким масовим заходом, тому що вони в нас дуже спортивні, активні і з радістю приймають участь у таких заходах. Це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування. І от іменно тої, їм не вистачає в їхньому житті, отої турботи, яку проявляють, наприклад, особливо ті працівники, які сьогодні до нас приїхали. Працівники, значить, часто навідуються із такими превентивними заходами у наш навчальний заклад, проводять бесіди, зустрічі, показують, як треба себе поводити. Матч закінчився з рахунком 9-9, отже перемогла дружба, кожен гравець отримав символічні подарунки та грамоти, ну а естафету, символ флешмобу закарпатські правоохоронці передали колегам до міста Львів. Зараз головне управління Національної поліції Закарпатської області передає всеукраїнську естафету флешмобу «Ми одна команда» Львівській області.